Жителі міста Сміла не платитимуть за завищеними тарифами на газ. Розцінки в місті будуть такими ж, як і по всій країні. Про це заявив президент Порошенко під час робочої поїздки до Черкаської області. Глава держави також закликав нового губернатора негайно відвідати Смілу та взяти ситуацію з опаленням під особистий контроль. Зокрема, забезпечити надання субсидій усім, хто має право їх отримувати. Демагогії популісти сіють чутки, нібито сміляни мають платити якусь підвищену ціну на газ. Наголошую абсолютно відповідально. Це брехня. Цього не планувалося, цього не буде. І це також буде знаходитись, Олександр Іванович, на моєму особистому контролі. Тариф буде, тариф є і буде залишатися таким, як в Україні. По всій Україні, точніше. І ще одне моє доручення. Прослідкуйте, будь ласка, щоб за той період, коли люди сиділи без опалення, людям не нараховувалися тарифи. Люди не мають і не будуть платити за послуги, які їм не надавалися.